створювати стартапи та вести власний бізнес за євростандартами. Як результат – нові робочі місця, як для вимушених переселенців, так і тих, хто приймає виходців зі Сходу. Уряд Польщі та програма розвитку ООН в Україні розпочали новий проект. В рамках проекту проводитимуться тренінги з підприємницької діяльності та створить мережу пунктів юридичної консультації. Уряд Польщі – великий друг України, особливо в напрямку розвитку бізнесу і зайнятості. Це відбувається тому, що народ Польщі вважає, що він має щось запропонувати Україні. Особливо в такий важкий час. Ніхто на сході країни не хоче бути суб'єктом одержання гуманітарної допомоги. Громадяни хочуть мати можливість почати бізнес і самостійно забезпечувати свої потреби. Розпорядником виділених коштів буде програма розвитку ООН, реалізатором – влада на місцях. Частина коштів піде на гарантовану підтримку відкриття власної справи. Ця програма допоможе заново активізувати підприємницьку діяльність серед внутрішньопереміщених осіб. І це важливо не лише для них, а й для того, щоб економіка України знову почала працювати. Основна ціль польської співпраці – розбудова зв'язків, розвиток підприємництва, створення робочих місць для осіб, що постраждали внаслідок конфлікту. Офіційно в Україні вимушених переселенців із Криму та Сходу країни близько 1,5 мільйона. В ООН порахували, за кількістю внутрішньопереміщених осіб країна займає 9-те місце в світі. Ярослава Гурбик, Євген Степанов, UATV.